Пан Віктор в шкільній котельні не працює вже 3 місяці. Заяву не писав ще влітку, адже отримав попередження від директора про скорочення. Тож, аби встигнути знайти собі іншу роботу, вирішив до початку нового навчального року не чекати. У мене з 2 серпня була написана заява на звільнення. Бо прийшла персональне попередження, типу буде скорочення штату річного оператора. Ну і що я чекаю до 1 вересня? Я взяв і звільнився вже сам. Написав заяву, дав йому заяву. Ну, він ту заяву не розглянув, а мені трудовий написав звільнений за прогул. Чоловік обурений. Каже, ніколи роботу не прогулював і навіть не запізнювався. Тому відразу подав заяву до суду за незаконне звільнення. Моя робота полягала в тому, щоб робила котельня, дивитися за персоналом. Коли то, якщо щось сталося, як було на ситуації, я навіть з дому мені дзвонили, сторож позвонив, я з дому прибіг, взяли ключі, знайшли, позакривали, то там все, щоб устранити якісь течки. Чому директор захотів його звільнити, має своє пояснення. У школі досі не підключили нові твердопаливні котли, які встановили в котельні ще 2 роки тому. А пан Віктор неодноразово про це йому дорікав. Коли звітував на шкільних батьківських зборах загальноосвітніх, він каже, ми поставили котли, у нас буде котельня на дровах, буде тепліше. Я пам'ятаю, коли було 20 градусів морозу, 18-20 градусів морозу, на 4-му етажі було 13 градусів. Я йому казав, треба скорше включати котельню підключати, щоб школа моглася прорити. Там не треба за 2-3 дні, бо там не нажене температуру. Кажу, діти набіються на фізкультурі, прийдуть у 13 градусів, сядуть у кабінеті. Що потім з тих дітей буде? Діти перехворіють. Тоді ж 2 роки тому разом з котлами привезли і дрова, але вони досі лежать без діла. Якщо вони пару років ще постоять, вони почнуть як отсирювати, почнуть потім розсипатися, трухлявити та й все. Який коефіцієнт тепла вони дадуть, якщо вони вийде трухлява? Чому досі не працюють котли і за що звільнили пана Віктора, ми намагались у директора школи. Однак спілкуватись з журналістами він не захотів. Тож чи відновлять пана Віктора на роботі, вирішить суд.